Викинули всі речі з балкона та забарикадували вхід до квартири. Так, власницю приміщення на Базарній 86 виселили невідомі. За словами адвоката, це була помста за перемогу у суді. Подробиці в сюжеті далі. Віра Прокопенко вкотре п'є заспокійливе та дивиться на свої речі. Вони просто звалені в кузов вантажівки. Жінка каже, це сталося за кілька годин після суду, де за нею визнали право власності на цю квартиру. Мені позвонили сусіди і сказали, що у вас викидають вашу мебель, яку ми не мали доступу, ми не могли нічого забрати, у мене все закрите. Ось що було на мені, коли мене в минулому році викинули, то от я була в чому стояла. Все це час я виживала, можна так сказати, просилась к родственникам одним, другим, що вони украли всі гроші, які були в квартирі. Віра розповідає, рік тому ті ж чоловіки, що зараз виконали речі, насильницьки виселили її з дому. Це зафіксувала камера спостереження. Свої дії мотивували тим, що право власності на житло оформлене на іншу людину. Під час цих подій жінка отримала перелом ноги та численні забої. От вони в поліції дають якісь показання, я розумію, що їх хочуть відпустити. Це взагалі я... Ну, меня в прошлом году избили, этих всех отпустили. И в этом году опять то же самое, и опять вот они собираются вообще уходить. Як викидали речі жінки з балкона, на власні очі бачив сусід постраждалої. Чоловік шокований та співчуває сім'ї, яка вже рік не може повернутися у свою квартиру. Вийшов на звуки погрузки, будемо говорити, через балкон, незаконної погрузки речей. Граждан, которых я знаю очень много лет, из которых один ветеран Афганистана, имеет медаль за боевые заслуги. Вот. Я не мог не вмешаться, я вызвал полицию, я вызвал все экстренные службы, чтобы... Ну, как бы роз'яснити цю ситуацію, чому так відбувається. За словами адвоката постраждалої, рішення про право власності на цю квартиру за Вірою Прокопенка суд ухвалив 5 серпня. А ось судова тяганина щодо завдання жінки фізичної шкоди триває й досі. В апрелі 2019 року неізвісні лица вибили в присутствии Прокопенка, в присутствии его, ее сыновей, малолетнего ребенка, выбили молотом двери, проникли в квартиру, вытащили ее за волосы, причинили ей телесные повреждения и выбросили фактически из квартиры. По этому делу было открыто уголовное производство, и в настоящее время рассматривается обвинительный акт в Приморском районном суде в отношении двух лиц. Приговору ще нет. Олександр каже, фігурантом справи щодо нападу на жінку є один з чоловіків, що викидав речі Віри з балкона. Наразі він має бути під домашнім арештом. Від спілкування з нами він відмовився, як і представник другої сторони та ще один учасник примусового виселення, на яких вказав адвокат. Нет. В поліції нам пояснили, що затримувати чоловіків не планують і відпустять після надання письмових пояснень. Сім'я Віри побоюється за своє життя та сподівається, що суд покарає нападників. Надія Бондаренко, Євген Ячменцев, 7 канал.